Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діамант в Майнкрафті, і в мене одразу є до вас питання, напишіть відповідь у коментарі. Знаєте ви містера Біста або ні? Бо сьогодні я знайшов дещо дивне, пов'язане саме з ним. Ось, подивіться, це ніби якийсь то портал, але він незвичайний. То, знаєте, тут навіть немає якогось одного блока. І де мені його взяти? Я навіть не знаю, але нам потрібно зробити цей портал 100%. Якщо це так, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Ну що ж, давайте шукати. Може це буде в якихось будиночках, не знаю. Дійсно, не знаю, ну тут немає, ніде немає, навіть у колодязі. Ні, точно нема. Так, тут у будинку теж нічого. Добре, так, у кузні, 100% треба перевіряти. Так, подивіться, до речі, нічого собі тут речей. Так, треба це позабирати, це нам потрібно буде. Так, друзі, добре, стопе, я знайшов, так, я знайшов. І тепер треба скоріше підійматися наверх, щоб взяти та зробити нарешті цей портал, але... Він зовсім не ламається. Здається, мені потрібне буде діамантове кайло. Тому треба спускатися в шахту та шукати діаманти. Дуже-дуже дивний Майнкрафт сьогодні, друзі. Ну не можна на такій висоті спавнитися діаманти. Але що я хотів би вам сказати, друзі. Перше, що треба зробити, це лопату. Бо як ми можемо взяти та зробити... собі деякі речі. А так, наприклад, кресало. А з кресала вже запальничку нам точно потрібна лопата. Тому ми заходимо в цю бібліотеку, робимо дошечки. Далі, так, це в нас є палички. Палички нам потрібно точно робимо. Дуже добре. І тепер після цього ми беремо і робимо ось таку лопату. Так, тепер треба йти у якраз таки шахту. І, до речі, ми одразу можемо... Навіщо нам це все робити, друзі? Подивіться, ми беремо та робимо ось таким чином діамантове кайло. І зараз вже будемо запалювати отой портальчик. Але, ну, звичайно, нам трішечки потрібно ще кресало. А де його знайти? Це потрібно брати та ламати. Цей грай. Так, друзі. О, серйозно? Вже кремінь випав? Ну, добре, тоді треба брати та робити все дуже швидко. Беремо, робимо все, друзі, в нас все є. А тепер, що ми будемо робити, а, друзі? Ми будемо запалювати цей портал і телепортуватися. Мені дуже цікаво, що я вже був готовий. Я забув, що нам треба здобувати той блок. Ну, добре, побігли, значить, саме туди, і зараз все будемо робити. Так, треба буде здобути, а після цього вже взяти та запалити. Беремо і починаємо ось таким чином ламати. Подивіться, дійсно виходить і ламати ось цей, звичайно, красивий блок містера Біста. Так, дуже добре, ми беремо, стрибаємо донизу, і тепер ходімо до цього порталу. Так, дуже класно, друзі. Так, секундочку, ви готові це зробити? 1, 2, 3, опана, нічого собі. І тепер запальничкою підпалюємо, і портал працює, нічого собі. Так, броню вдягаю. Ну що ж, ви готові, друзі? Телепортуємось. Оп! Нічого собі, це куди мене телепортувало? Подивіться, тут якась яма, і там павутина, і в мене тільки меч є. Добре, стрибаємо. Так, ламаємо швидесенько цим мечем цю павутинку. Давайте, друзі, ось таким чином. І просто беремо та стрибаємо та перестрибуємо. А це ще що таке? Це ще що за іспити такі? Так, друзі, а я навіть пройти не можу сюди. Так, зрозуміло. Так, обережненько. Так, треба думати тоді, як проходити. Це все, опа, сюди стрибаю. Далі сюди. Так, друзі, опана, ні, павутина мені заважає. Треба її зламати. Так, о, ви бачили, як я можу лаву брати та прибирати, друзі? Це дуже класно, і мені заважає тут вітряк. О, боже мій, як мені дістала ця павутина? Це щось неймовірне. Давайте стрибаємо, оп, сюди. Так, стоїмо, відновлюємось. Друзі, це дуже важко. Давайте павутину сюди поставлю ще, щоб ця лава пропала. Так, тепер ви готові, друзі? Ми беремо. Та стрибаємо ось так, опа,
Опа, сюди, сюди, так, стопе, стопе, треба стояти, відновлюватися, так, секунду, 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 ні, лава, я знищився, серйозно. Окей, хоча б не на початку відродився, тому давайте йдемо обережненько, так, сюди, сюди, так, друзі, майже-майже пройшли, так, так, секунду, секунду. Стоїмо тут, відновлюємось. Ага, я зрозумів, здається, ні, лава-лава, тихо-тихо-тихо-тихо. Діамант, не згорай, ти нам ще потрібен. Так, друзі, стрибаю сюди. Тепер залазимо ось таким чином. Так, друзі, ми майже пройшли, отакої. Так, а що нас тут чекає? Якась скриня. Ну, добре, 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 добре. Тому треба зламати якось ці грати, але вони не дуже важко ламаються. Тоді почекаємо трішечки, подивимося, як вони зламаються, і потім відкриємо цю скриню. І так, друзі, майже зламалася. Давайте ще трішечки все. Забираю якісь пігулки. Давайте спробуємо їх випити. Так, один, два, три. Що? Де це я тепер опинився? Це що таке? Ви просто подивіться, якісь дерева. Агов, поверніть мене додому. Так, друзі, ну я бачу тільки свиней, але їсти ж мені треба якось. Давайте, може, знищимо їх, бо, ну дійсно, в мене нічого немає. Так, оно свиня. Так, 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 стопе, це що сталося? Друзі, що? Я тепер свиня? Серйозно? Тобто це працює так, що коли я нищу тварину, я стаю свинею? Навіщо я випив ті ліки? Агов, агов. Давайте спробуємо знищити когось ще, наприклад, я не знаю, курку або корову. Може зараз моба зможемо якогось знищити, такого як скелет. Так, друзі, треба знайти обов'язково зараз. І подивіться, до речі, як мало в мене сердечок. Це дійсно незвичайно. Подивіться, діамант-свиня. Нічого собі. Так, друзі, так, що ще тут є? Давайте подивимось. Тут немає ніяких мобів більше. Давайте будемо застрибувати наверх і давайте спробуємо знищити за допомогою креатива. Почекайте! Ні, спочатку я хочу лошадку цю знищити, стати лошадкою, потім знищу собі, я не знаю. Давайте я спробую знищити дракона. Так, друзі, це буде дуже класно, і я хочу стати саме драконом. Опа, подивіться, йоу, діамант тепер. Ось така конячка, це дуже класно, друзі. Так, а ми можемо дуже високо стрибати? На жаль, ні. Але, ми, я думаю, швидше почали бігати, так чи ні? Напишіть про це в коментарі. Друзі, ну а тепер давайте я візьму, пропишу Game Mode 1, тепер беру, давайте візьму, напишу, наприклад, портал Енду, візьму око Ендеру, зараз будемо телепортуватися, так, давайте, друзі, ось таким чином будемо портал, далі заставляємо це все, ну, подивіться, корова ставить ось такий, опа, портал. Ема, чому він не працює? Так, зрозуміло, я щось не те постав, все, тепер працює. Друзі, а ви колись таке бачили? Йо, ну нарешті мене телепортувало. За допомогою командного блоку я видав собі ось такий супер меч. І тепер треба зараз підійти сюди та чекати дракона. Так, ось все він, і починаємо бити, ми його знищили, друзі, уху. Друзі, ви просто подивіться на це. Це ще що таке? Я просто перетворився на дракона. Йоху! Друзі, це дуже класно. Нічого собі, оце я могутній. Всім привіт, друзі, з вами я, Діамант. І сьогодні в нас реакція. Реакція на відоси з тіктоку. У чому сенс? А сенс в тому, що це збірка з реалістичним Майнкрафтом. Тому давайте не будемо затягувати, ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо я для вас дуже стараюся, і погнали дивитися нові тіктоки. Такс, опа, включаємо і, ну, вода і вода. І що? Оце реалістичні хвилі. А ну-ка, а тут що таке буде? Сніг? І вау, який він крутий, але
Мені щось гучно, напевно, ладно, потім, якщо що, змонтую. Але... І... Воу, ну, реалістично, реалістично, якщо чесно кажучи, але... Що тут далі буде? І, друзі... Ну, а що тут реалістично? А, я зрозумів! Блін, це крутяк, давайте далі включаємо. Так, ну, водичка розлилася. Ого! Ого! Блін, ну, Майнкрафт реально реалістичний, та якщо б був такий у реальному, так сказати, житті, вірніше. Тобто, заходиш у Майнкрафт на версію якусь 1.16.5, і там такий Майнкрафт, я би пограв, познімав відоси, але це дуже складно, напевно, було б, знаєте, дім будувати. І зараз підпалиться, друзі, і... А, це шар ось такий вогняний. Нічого собі! Давайте далі спробуємо подивитися, що тут далі буде. Опа. Так, водичку розливає. Йоу, це реально круто, бо вода... Вода така реалістична. Це дуже складний Майнкрафт, але тут ще в нього ресурс-пак, я бачу, стоїть. І це дуже класно. Я не знаю, як його комп'ютер витримав такі нагрузочки. Але води тут реально дуже багато. Так, що в нас далі буде? Так, тут він кладе ось такий стіл зачарування, а тут... Ого! Вау! Це було круто! А це такі, знаєте, текстури класні! В мене навіть, знаєте, дар розмови якийсь-то пропав. Бо це реально круто, маяк, подивіться, який він реалістичний. Так, ну портал, ми знаємо, як він будується. Але зараз... Ого! Тупо якийсь-то пес взяв і телепортувався до порталу, обсидіанового порталу. І так, Майнкрафт проти реалістичного, ну, реалістики. Так, це смарагд здобуває, а ось це смарагд у реальному житті. А, ну, мені це не цікаво. Тому давайте подивимося, як він тут розливає водичку. Це той самий, як... Динаміт чи підпалив? Він підпалив динаміт. А ну, що зараз буде і... Давайте подивимось. Так. Бом! Блін, крутяк. Мені сподобалось. А ну? Що? Ви це бачили? Який реалістичний був Майнкрафт. А ну? Оце корови! От тако! Я би хотів таку корову у Майнкрафті побачити, але... Він зламав одне дерево, то воно повністю зламалося. Ладно, давайте дивитися, що далі буде. Тут розливається вода. А, і вона не доливається. А ось ця вода просто. Вона така крутезна. Блін. Тут він з луку стріляє у скло. І... А тут що буде? Скло! Скло, подивіться, розламалося, тріснуло. І це реально реалістичний Майнкрафт. А ну, а тут що буде? Пісочок, каміння, боже, пляжик херсонський. Ох, подивіться просто, це якийсь-то Майнкрафт за межах дозволеного. І він мені, звісно, подобається. Давайте подивимося, що буде далі. Це в нас, ага, мідь, друзі. Він що, буде робити голема? І... Отакої, друзі, що стає? І... Що це таке? Вау! Реалістичний такий малесенький голем, який, знаєте, призиває струм. Так, а тут що буде? Секретна база нуба. Тут що в нас тут буде? А, ну, це такий, знаєте, Майнкрафт. Нуб проти про. Тому я спробую зараз знайти ще якісь відоси з реалістичним Майнкрафтом. Мід під водою вибухнув, а тут що буде? Отакої, розсипалось все. І мені подобається цей тренд, знаєте, 2022-2050. Тут сніг просто, подивіться, який реалістичний. А ну далі що буде? Так, це якесь скло. Ого. А мені здається, знаєте, що це? Це Майнкрафт. Отакої. З RTX. Це у тих, у кого круті відеокарти. Тому дивимось далі. Це в нас
Давайте. Що? Просто хтось впав. Це легендарний момент, а я хотів реалістичним актом. О, дуже-дуже гучно. Так, щось будується. О, сьо. Вау. Що? А як він всю так взяв і... Боже ж ти мій, це що таке? Що? Друзі, ви самі все бачили, а це реалістичний Веном? Він зараз їсть голема чи що? Давайте подивимось. Він повзе, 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 повзе. І... Отакої. Отакої, друзі. Добре. Окей, давайте дати сюди, бо це щось якийсь то капець. Так, так, золоце. Золото він зламав і вода полилась. І тепер, він йде забудовувати, і не поставив нічого. От таке. Давайте водичку розлили тут, а тепер вона реалістична. Так, треба прогрузити ще відоси, щоб побачити щось цікаве, бо ми це вже, напевно, бачили. Подивіться, це вода якась. А ну, а якщо він тут розіллє? Це якась фіолетова вода, тут лава буде, а тут звичайна вода. Так, а ну, розливайся. Вау, друзі. Що? Різнокольоровий блок збудувався і кайло застрягло там. Це реально реалістично майн. А ну, дивимося, що буде далі. Давайте, опа, дерево він поставив. Але я думав, що це буде щось реалістичне. Але, добре. Мені і так подобається, подивіться. Вау, друзі, ну це декоративне дерево, мені реально сподобалось. Але нам потрібен реалістичний Майнкрафт. Ось такий, друзі. Такс, він ставить, і зараз візер-скелет буде. Такс, вірніше, не візер-скелет, а це як його називають. А ну, напишіть у коментарі, як називається цей моб. Візер-скелет, реально, чи ні? А ну, давайте, напишіть. Такс, і це пічка. Ладно, не буду цього дивитися. Такс, але... О, такой це мед, друзі. А це коровка реалістична. А ну-ка, що тут ще буде? А ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай. І вона просто йде тут? Добре. Давайте подивимось, що далі. Такс. Такс, ультра... Ультрареалістик, ладно, дивимось далі, бо це вирізка якогось ютубера. І так, що він тут будує? Незвичайно, ладно, добре. Такс. Друзі, килим! Килим! Що? Це крутяк! А ну... Йоу, це було класно. А це травичка, подивіться, яка вона. А ну... Мені подобається, мені дуже сильно подобається. Це вирізки, напевно, якісь. Тут, знаєте, скільки? Тут 9 мільйонів переглядів. 9 мільйонів! В мене ніколи не було таких переглядів, але ось такий от ютубер, тіктокер робить такі відоси і заробляє реально великі цифри. Тому, тут є ось такий портал, і ми зараз подивимося, а ми це вже бачили. Давайте подивимося, що тут ще є. О, це дерево, воно реально виглядає дуже класно. Я сподіваюся, що колись у Майнкрафті ось таке саме і буде. Бо хочеться, знаєте, Майнкрафт 2.0 чи 3.0, щось таке побачити, бо, блін, це... Ну, подивіться, як це реалістично. Ну, невже вам не хочеться пограти у такий реалістичний Майнкрафт? Так, видиска знову ж таки. Опа, 2023, а зараз буде, знаєте, 2050-й. І тут так, вода ось така класна, блін, я би хотів пограти в такий Майнкрафт. Я вже знайшов цей мод, тому я би скачав та пограв би. Поставте лайк та підпишіться на канал, може напишіть у коментарі про те, якщо ви хочете побачити збірку модів для реалістичного Майнкрафта. Там вода буде реалістична, от як тут, там і так далі буде, класно все. А ну, друзі, дивимось, лава, обсидіан і...
Прикольчик. А ну, щось реалістичне буде. А ні, він просто буде будувати і... Ого, тут він попав у реалістичний Майнкрафт. І... Виглядає дуже, я би сказав, смачнесенько. Смачнесенько виглядає Майнкрафт. Давайте подивимося, що тут ще зробить хтось. А ну. О, кріпер, кріпер, я хочу подивитися на 2050 рік. І... Буда-бум, підірвав все. Ану, ну зараз водичка знову ж таки буде оця реалістична. Далі змиває вода люки і, бліна, ну крутяк, крутяк. Вміють все ж таки робити люди красиві речі. І, бліна, друзі, це редстоун, можна і так сказати. І, йоу, класно. От, поставте лайк, так, друзі, чому б ні. А як це зробили? Ладно. Ледарі момент. Реаліст. О, подивіться вогонь який він зараз буде. Так, треба спасти свинку, свинку спаси. Давай, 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 давай. Врятуй її, врятуй. Свинка, ні. Друзі, він свинку не врятував. От такий, от поганий. О, вона вибіжала. Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діамант у Майнкрафті, і сьогодні в нас буде нове відео з каналу NotSafe. Ми будемо реагувати на це нове відео, і знаєте що? Минуле відео набрало дуже багато переглядів, тому я знімаю другу реакцію. І, ну що ж, давайте починати. Але почекайте секундочку. Якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Давайте перевіримо, скільки українців у нас є на каналі. Ще раз повторюю, якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал, тому що я роблю відоси для справжніх українців. Ну і що ж, друзі, починаємо і дивимось. Так, тут хтось ламає діамантик. І що? Мечем діамант зламати? Це щось неймовірне, но добре. Давайте дивитися, що ж буде далі. Тепер він взяв блок води. Друзі, це щось неймовірне. Це якийсь зламаний Майнкрафт, якого реально не можна дивитися тепер. І тепер він просто забрав голову у зомбака та він впав. Просто дуже багато екшену на один квадратний секунда. Давайте дивитися далі. Так, вони кудись біжуть. І дивіться, друзі, в нас є шахта. І так, скотик, кріпер. І що буде далі? А ну-ка. І... Тобто, дивіться, кріпер не зреагував на наших якраз таки стівів і... друзі, ви це бачите? Це як можливо? Я не розумію. Але давайте дивитися далі. Так, стів... Я злякався, друзі! Це якийсь то стів Ендермен? Ну, добре. І... Це що таке, я не розумію. Ми дивимось тільки хвилину, а вже, може, 6 фактів якихось секретних було в цьому Майнкрафті. Так, давайте, він сидить далі. Що? Я не розумію, як це можливо, ну... Господи, це що за Майнкрафт такий? А ну-ка. І... Він спіймав стрілу, з'їв її і... Просто... В мене немає слів, як це описати. Давайте просто дивитися. Я не можу цього. І він взяв і зробив велику кірку? Реально? А ну-ка. Жесть, оце він ламає, друзі, лава. Тепер він ставить було... Що, як? В нього тепер велика рука, портал. Що, як це можливо? Я не розумію, друзі. Тепер він телепортується. І так... Так, він в аду, у нижньому світі. Та газ, ну вже, і... Він рукою відбив, а що з газом сталося, і... Подивіться, друзі, на це. Що? А так можна було? Це що таке? Це просто якийсь неймовірний Майнкрафт. І що?
Це Стів самоліт, друзі. Літак, Стів, літак. А ну-ка, давайте подивимось, що ж буде далі. Він взяв просто... А що? Сніговика взяв та просто вбив цього... Я не пам'ятаю, як називати цей моб, але це якийсь чорний скелет. І він впав у лаву. Просто це Майнкрафт неймовірний. Поставте лайк, якщо ви теж здивовані з цього Майнкрафту. І так, друзі, в нас є тут скринька, і вона просто побігла. Реально? Реально? Просто взяли, випали предмети, і він викинув цю скриньку кудись далеко. І тепер що ж він буде робити? Що, друзі? Як вони роблять такі відео, я не розумію. Так, він стрибнув донизу і... Подивіться, друзі, і... Серйозно, він впав ніби в воду і... Так. Прикольчик. Оце прикольчик, мені це подобається. Тепер далі. Портал, маленький портал. А ну-ка. Так, давайте подивимося, що буде далі. Так, він кидає ендержемчук та телепортується у звичайний мір, світ Майнкрафту. Так, тут в нас є селянин. Селянина китають у голема, та голем просто з одного удару вмирає. Нічого собі. А ну-ка, давайте дивитися. Ще один голем ставимо і... Друзі, ви це бачите? О, господи. Це якщо б голем і справді був би таким, як його крафтять. Так, і тепер він просто взяв курицю та вбиває цього голема яйцями і... Ніфіга собі він відлетів. Це що за мод такий? Мені це подобається. Я би зіграв за такого голема, як чесно кажучи, у Майнкрафті, але... Це дуже круто, опа. А ось і Стів прилетів. І... Що? Окей, просто дивимось. Давайте. Він телепортується в Ендер світ. І далі що ж буде? Так, водяний просто. Стів... А, я зрозумів. Ендермени ж бояться якраз таки. А ось таких Стів, давайте я трішки... Тихіше зроблю і обсидіаном кидає просто. Оце так. Що? А ну, дивіться. Дивимось далі, бо мені хтось написав в телеграм, та... Він просто взяв ендердракона та кинув, та він вмер реально. А де опит, я не розумію. А ну-ка, друзі, оце він підпригнув, підстрибнув, зламав яйце. І тепер в нас є маленький ендердракон. О, друзі, і що робить ендермен з цим ендердраконом? Я думаю, ми не будемо коментувати. Але давайте дивитися далі. І ми просто беремо та телепортуємось. Добре. А, все, відео закінчилося, то ми переходимо до наступного. І так, дивіться, друзі, Стів біжить від кріпера. Ну же, і... Що? А так можливо? Друзі, подивіться на це, просто бабам. А ну-ка, давайте подивимось далі, і в нас є отакий кріпер, зелененький кріпер, і... Добре. Це Стів може робити що завгодно, але давайте дивитися далі, далі в нас буде якийсь то портал. Давайте дивимось, зараз, він... А буде піджигати його своєю запальничкою і... Бадабу. Я думав, буде портал, а це зробився ТНТ якийсь-то. Так, ковадло він бере у руки. Тепер, що ж буде далі? Він ковадлом просто стріляє, а... Добре, я не зрозумію ніколи цей Майнкрафт. Так, в нас ось такий фейерверк і... Так, опа, Стів, ну давай же. Давай же щось зробити цікаве і... Реально? Як я й казав раніше, я не розумію цей Майнкрафт. Будемо дивитися далі, друзі, і що ж буде далі? Далі буде щось неймовірне, мені здається, тому що
Оце генерація з відео, подивіться просто, яка гора там була. Так, він вдягнув слайм на ноги собі, і що ж буде далі? Він стрибає, ай... Що? А так можливо було... Я знаю, я в цьому відосі вже дуже багато разів сказав, а так можливо було, але... Просто, я дуже здивований. Так, він ставить скринічку, далі, що він буде робити? Він не може її відкрити, і... Вона виростає, і... Побігла? І відкрила Стіва? Що? Друзі, добре. Серйозно? Окей, так, тут в нас є вівця. Він підпалив її, і що ж буде далі? Ну же. Випало м'ясо, та. Шерсть, ну же, а ти що будеш робити? Це ТНТ? Друзі, оце прикольно, мені сподобалось реально. І так, він спіймав спрута, а далі що він буде робити? Сідло писав на нього, що? Це типу, човен якийсь то? Добре, я не буду це коментувати, тому що просто злам мозгу якийсь то. І так. В нас є корівка, молочко, і подивіться просто, що сталося з корівкою, і молоко, подивіться, яке велике тепер. Блін, це смішно, це дуже смішно. І Стів взяв курицю у руки, і що він, з'їв її, і став курицею, Стів куриця. Давайте, хто додивився до цього моменту, напише в коментарях, Стів куриця, і того я лайкну. У коментарях. І тепер давайте подумаємо, що ж буде далі. В нас є дуже велике відро. Він взяв та опустошив усе село. Ой, вірніше не село, а річку. І тепер в нас не вода, а молоко. Молочна вода така, друзі, подивіться. Це прикольно, тепер вони на верблюді якомусь йдуть кудись і впадають в... Я думав, впадають в лаву, але вони просто підлетіли дуже-дуже високо. Окей. Тепер верблюд помер з його другом, а він вижив. Так, він стрибає, ставить водичку. І тепер що ж він буде робити далі? Він випив воду, і в нього тепер стала водяна броня? Друзі, добре. Цей Майнкрафт я теж не зрозумію. Я просто не розумію, як вони це зробили. Це датапак, це мод, чи що це таке. Я просто не розумію, як це зробити. Якщо б я розумів, я би, ну, просто... просто мені сподобалось би це, але я не можу цього зрозуміти. Готував для вас вже третє відео, то давайте дивитися, друзі. Це теж канал NotSafe. Наскільки я пам'ятаю, і тепер дерево просто зламало Стіва. І з'їв Стіва, дерево з'їло Стіва і перетворилося. Дерево перетворилося у Стіва. Тепер він ударив курицю, то з неї випало два яйця. Тепер верблюд з'явився. Просто з яєць і полетів. Добре. Фух, оце Майнкрафт. Тепер дивіться, друзі, просто риба побігла на ногах. Окей, а зараз що буде? Друзі, куриця просто закидала яйцями Стіва. Це прикольно, а тепер голем підходить до куриці, куриця взлітає і... Голем теж злітає, як гелікоптер. І там щось впало чи ні, не впало, я не розумію. Але свині стають на ноги. Та як зомбі нападають на Стівів, друзі. Так, тому вони просто вбігли. Це свиню апокаліпсіс. Тепер вони стрибають в портал. Далі ось так перестрибують і... І що, друзі, буде? Опа, вони заспавнилися та просто падають в лаву та вмирають. І Гаст стріляє, портал ламає, і що тепер робити?
Так, а ну-ка. Во, оце ефект. І подивіться на це, і просто... Жесть, Стів з'їв цей фаербол. І тепер... Що буде далі? Ну вже... Серйозно? Човен? Ви реально? Окей. Давайте дивитися далі, що ж буде. Тепер на верстачок вони стають. Тепер плоский... В мене немає слів. Що це було? Окей. Можна я не буду це коментувати? Це щось нереальне, але... Я дуже хочу повернутися додому. Ось вони і повернулися. Тепер вони бачать цю огромну свиню. І тепер велетенську свиню. І що ж вони будуть робити? Вони будують якийсь то заборчик, парканчик, чи що це таке? А ну-ка. А, це велетенський сніговик і... Окей. Мені це сподобалось. Це було дуже-дуже круто. Я правда не знаю, як це робиться. І тепер він... Запульнув Ендермена? Ех, Майнкрафт. Як я тебе полюбляю. А це що таке? Він просто зараз їв грязь та... Що? Давайте просто дивитися. Тепер він бере кріпера, закидує в нього і... Добре, друзі, це було прикольно. Це було дуже прикольно, але що ж буде далі? Ендерпортал і... Він очі просто закинув один сюди, один туди. І дивіться, Стів без очей, але ендерпортал построївся, але я не розумію, як це зробилося. Тому давайте дивитися далі, що це таке буде. І тут в нас є ендердракон, який... Свиня вбив ендердракона та нападає на наших сібів. І їм треба спасатися. Музика така ще, друзі. І... Опачки. Опачки. Вогонь дуже великий. І, а ну-ка йди сюди, свиня. Опа. Оце було круто. Ти подивіться, яке м'ясо велике випало. А ну-ка. Так. І, серйозно, Стів з'їв м'ясо і став дуже жирним. Так, друзі, дуже багато не треба їсти, тому що будете як цей Стів. Або... А, він навіть не може телепортуватись, тому що він доволі таки великий. Ну що ж тепер робити, друзі? Він... Підлетів наверх, вбив ендермена просто своїм животом, кидає ендержемчик та телепортується. Ну, добре, добре, хоча б так. Четверте відео, друзі. Тому давайте дивитися і ТНТ. Так, жабенятко з'їло ТНТ, ударило молнію та... Що? Жабенятко взорвалося. Це круто було. Тепер кріпер заспавнився, і що? Що буде далі? Він взривається. Він взривається, бадабум. Ну, вибух був серйозний, як бабопнув у Криму. Так, я нічого не казав. Це була... це був жарт, верблюд. Що він буде робити? Він підлетить зараз, да-да-да, друзі. Я... А, ні, він не підлетів, він до сонця просто дійшов. І тепер сонця немає, друзі. Добре, так, ставимо отсюди рельси. Далі, далі, що таке буде? І... Давайте дивитися. Стів їде, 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 виходить. І розплющило Стіва. Розплющило, і тепер він плоский. Прикольчик такий, прикольчик. Реально, як? І тепер... Зомбак йде.
Іде. І тепер він маленький. Просто. Просто взяло та розплющило. Я забув, як це називається. Залізною штукою. У мене просто вилетіло це слово з голови. Тому давайте дивитися далі. В нас є вода, але ми просто вбили Стіва Сокир. Ой, він із Кайлом. І він ставить цю голову. І що буде далі? Ставить поршень. Далі. Відрізав половину поршню. Ставить рычаг. Далі. Просто подивіться. Ми можемо побачити, що у Стіва у голові внутрі. Та це просто... Ну там нічого немає. Там просто нічого немає. Він пустий. Тобто він, можна сказати, тупенький такий. І... друзі, я не знаю, що курив автор цього відосу, але... Це щось неймовірне. М'ясо просто з'їло... Зараз... Да, з'їло Стіва. І воно би... Все, треба бігти Стіва, тому що зараз його з'їсять. І тепер в нас летить якийсь то моб. А потім ми розливаємо лаву і... Що ж буде? Опачки. Просто взяло лаву та влетіло до сонця, і сонце стало лавовим зараз, і... Давайте дивитися. А, сонця тепер немає. І просто він повернув сонце нам. Реально? А так можна було? Друзі, добре. Добре. Я дивлюся далі, і в нас є вода. Якщо кинути сонце в воду, буде все обсидіаном? Ніфіга собі. Ну так, сонце ж дуже-дуже гаряче. Тому це може і логічно. Але цей відос, в принципі, нелогічний. Тому що як в нього в руках може бути сонце? І тепер щось він шукає у шахті. Шукає. І бачить спавнер. Спавнер мобів і... Такс. Факели? Серйозно, зараз будуть факели спавнитися та... Подивіться на це. Просто факел біжить за Стівом. А таке можливо? Таке неможливо. Хоча це і Майнкрафт. Я не знаю, це може і правда мод якийсь, але я не знаю, як це можливо. Тепер він ставить кругляк. Далі в нього нічого немає, але... Що? Якщо ви теж в шоці, поставте лайк та підпишіться на канал, тому що це просто неймовірно. Мені нічого сказати. Давайте дивитися далі. В нас грядки якісь. І він не може одну зламати пшеницю. Тому він розлив воду. І вода теж не ламає цю пшеницю. А ну-ка, друзі. Так, він ставив поршень. Просто не вдається зламати цю пшеницю. А ну-ка. Зовсім нічого не стає. Я не розумію. А може динаміт справиться з цим? І... Бадабум. Серйозно, пшениця зараз у просторі левітує і... Так, я не розумію, як це можливо. І відео вже закінчилося, друзі. Ніфіга собі. Просто. Час минає за секунди. Але це ще не все, тому що я підготував і п'ятий, останній відос на сьогодні. І це... він взяв ендержемчуг та його з'їло шабенятко, реально? Окей. Він ставить ось цю залізну штуканцію. Дінербоне пише. І що ж буде далі? Тепер усе вниз головою, чи що? Я не розумію. Він просто підлетів дуже-дуже високо, друзі. Тепер... він ставить човен. Ну вже, і що ж буде далі? Ну вже. Він з'їв човен. І став човнем. Стів став човном. Це прикольно.
І він доплив до якогось домику. Тому що буде далі, я не знаю. Але Майнкрафт цей точно якийсь то нереальний. І так, я бачу вже панду, і він дав панді бамбук і опачки. Що? Панда розкатала Стіва, та Стів тепер під землею. Крутяк? Крутяк. Я, в принципі, вже знаю, до чого можна готуватися від цього автора відосів, але, ну, це неймовірно. Тепер, що буде далі? Діамантики, друзі, діамантики, полюбляю діамантики. І він дерев'яним кайлом хоче зламати діаманти, реально? Опа. А цей Стів зламав, як у першій версії відосу. Не зламав, а вбив просто діамант. Добре. Давайте дивитися далі, друзі. І так, він сіє, посіває. З Новим роком поздравляє. І пшениця щось занадто велика стала. Да, занадто велика. Майнкрафт крутий. Я не хочу в такий Майнкрафт грати. І ще діамантики. Він... Що буде він робити? А ну-ка, давай-ка. Він, мабуть, зараз буде розливати воду. А він з'їв воду і тепер буде просто йти. І він став обсидіаном. Я думав, лава стане обсидіаном, але він сам став обсидіаном. Добре, нескінченний якраз таки генератор кругляка. І... Лаву забрали. Що ж буде далі? Давайте подивимось, друзі. Лава розливається. Та зараз буде дуже багато кругляка. Я думав, буде дуже багато кругляка, але це просто один великий кругляк. Добре, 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 добре. Тепер летить шахет. Шахет, мопед летить, друзі. І він зараз буде... Стригти його, подивіться, він відстриг йому таку птаха крила. І тепер вовк. Тепер він робить з нього зеленого вовка. І тепер червоний вовк. Що? А він красив ободок, але зараз просто вовк став червоним. І серйозно, вже і цей відос закінчився. Так це ж круто, друзі. Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діамант, і сьогодні в нас реакція на дуже дивний Майнкрафт. Ну а також, якщо ви чекали відео з вебкою, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коменті, що мені зняти наступне з веб-камерою. Ну а ми починаємо. Натискаємо плей, і що ж тут робить хлопець? Він зараз буде, напевно, щось крафтити, це кнопка якась. А це що таке? Це гігантський факел! Подивіться, друзі, нічого собі! А ну-ка, зараз він поставить його, напевно, а ну давайте подивимось, друзі. Так, ось цього факел звичайний стоїть, а якщо поставити ось цей велетенський, а ну-ка, ну став же! Що? Нічого собі, ви бачите, наскільки? Це як прожектор якийсь, то ого! Ну це дійсно дивно, це дійсно дивно. І давайте, знаєте що, подивимось, що ж буде далі. Так, це він крафтить щось. І так, це шолом, 64 шоломи. Я не бачив такого, що є якраз така. Ну давайте подивимось, може зараз щось дивне буде. А ну хай він вдягне ці 64 шоломи. Подивіться, друзі, як це виглядає. Отакої. Це що таке? Ого, а ну-ка далі, що таке буде? Так, зараз він, напевно, буде робити запальничку. Друзі. Я не знаю, що таке можливо. Отакої, подивіться, друзі. А ну зараз. Мені треба дійсно Пів вогню? Що? Ну добре, так, він скрафтив 8 скриньок, і що ж він буде робити? Так, 2, 2 скриньки, ну він ще одна велетенська. А далі що буде? А ну-ка, Стів ще може зараз буде робити. А ну-ка, подивимось зараз.
Що? Це дуже дивно, що я хочу сказати, давайте дивитися далі, що там буде. Так, він відчинив люк і спускається по цій драбині, тут у нас якраз таки шахта. А склад шахти не можна і так сказати, і... Що? А як це так факели можна поставити? Що? А як це? А як це? Так, друзі, я зовсім не розумію, як це так зроблено. Ану, подивіться. Один, два, три, чотири. Факели він поставив. Як? Як? Це що таке? Це проти правил Майнкрафта. Ану, тепер він кактуси ставить. Ну і навіщо? Що він буде робити? Ну я просто, я вже не знаю, наскільки можна мене дивувати. Я не знав, що таке можливо. Так? Ану, він написав, щоб росли кактуси дуже-дуже швидко. І подивіться, друзі. Так, і що буде далі? Ану, от все він зламав. І кактус просто почав рости вище. Друзі, я був здивований, але щоб настільки... Кактуси тепер летають, а якщо стати на них, ти теж будеш підлітати, чи що? Друзі, це дуже і дуже і дуже дивно. Подивіться на це. Це ніби, знаєте, ракета повільного польоту. Так, ось пічка. Давайте подивимося. А, ні, це не пічка. А ну-ка. Так, Ender Pearl. І далі що буде? Окей, я не буду це коментувати, бо це просто щось неймовірне, і давайте дивитися далі. Вибачте, повідомлення почали приходити, і я трішки відволікся. Ну що ж, давайте дивитися далі. Так, а що він тут робив? Ага, ось вогонь. Кидає Назарит туди, а Назарит не згорів. А, ну окей, він в лаву скинув. Назарит теж не горить, чи що? Ну давайте, він сплив. Серйозно, але мені здається, знаєте, що це якась фігня, що це не лава була, а вода яка. Друзі, я не впевнений, що Назарит настільки крутецький в Майнкрафті. Можете перевірити і написати в коментарі, насправді це або ні. А так, ось він скрафтив Ender Crystal. І далі що? Ну, і далі. Друзі, ну-ка, що він буде робити? Так, ну. Він з'їв? Окей, давайте дивитися наступне відео. Ось все, якраз таки біжуть два стіви, або два гравці, добре, будемо так називати їх. І тепер вони побачили свиню, і що ж буде далі? Ви бачите це? Ого, такого я просто не міг навіть придумати. Хоча, знаєте, фантазія в мене розвинута доволі таки добре, але... Ого, друзі, це було дуже смішно. Подивіться, зараз у нього ситості майже немає, і він може просто взяти та, ну, знищитися. Але дивимось далі, що ж він придумає. Він руку свою з'їв? Він з'їв свою руку, друзі? Окей. Окей, досить з цього. Дивимось, що ж буде далі. Ось в нас є діамантики. Тепер чоботи, 15 чоботів. Невже це як у минулому відео, коли багато шоломів було? Ну давайте подивимось, що ж це таке-то. А ну-ка, зараз, опа, виходить він. І, напевно, він буде вдягати зараз ось ці чоботи. І він буде дуже високим. Ну, один, два, три, бам. І, друзі, подивіться на це. О, такое, ну зараз, ну, прибирається інвентар вже. О, такое, це він високий, він, наскільки він високо стрибає? Мені дуже цікаво, але ходить він, ну подивіться просто на його ноги, це що таке? Але це дійсно прикольно, не думав, що на таке спроможний Майнкрафт. Але тепер ми знаходимось біля ендер-порталу. І що ж буде далі, давайте подивимося разом. Так, ось все. Він може вже телепортуватися, стрибає. І тепер Аксолотль якраз таки є замість дракона. Друзі, добре. Не буду я про це казати, бо це просто, я не знаю, це ніби сон якийсь то. Тепер. Окей, будемо. Що, ти у лаву його кинув? Я думав у воду.
Ну добре, нічого страшного, я так думаю. І давайте дивитися, що вони будуть робити далі зі Стіви. І так, вони стоять на один напроти одного, і тепер вони будуть тут будувати, напевно, будиночок. І давайте... Окей. Окей. Давайте, друзі, дивитися. Блін, це було смішно, дійсно. Так, ага. Так, вода, водичка. А тепер що? Ну, як? А, я зрозумів, боже ж ти мій, він закинув водичку і там наповнилось все. Все. Ну що ж, дивіться, друзі, тут лоза росте, павутина. І далі вже, знаєте, блоків ніби немає, скла. А собака все чекає і чекає, чекає, чекає. І що ж буде далі? А, броні вже немає. Ні, це не дивний Майнкрафт. Друзі. Ой, боже, я нічого не розумію в цьому відео. Що це було? Навіщо? Подивіться, тут багато щось бедроку. Ну і чого ви тут стоїте? А? А? А ну... Що він бедрок дерев'яним кайлом ламає? Я нічого не розумію. Я нічого не розумію, це що таке? Окей, окей, допустимо, що це можливо. Але я зовсім це не вірю. Подивіться, дуже багато вілиць і тепер... Що він курок теж стриже? Серйозно, курок? А ну, і коровок теж. Подивіться, вони які червоні стали. Прикол. Прикол, це було б прикольно, якщо було б у звичайному Майнкрафті. Давайте дивитися наступне відео. Ось тут знову він переплавляє залізо. Вже два залізка в нього є, але що буде далі? Давайте дивитися разом. І якраз таке в нас є тут ножиці він зробив. А далі, далі що він буде робити? А, він підстриг себе? Це стрижка? Стрижка Стіва? Ви зараз серйозно, друзі? Окей. Окей, давайте дивитися. Зараз він, напевно, буде об'єднувати щось. А ну-ка. Що ж буде далі? Так, ну це працює. Тепер Стів заходить. А ну-ка. Ставить верстак сюди. Друзі, я не бачив такого верстака ніколи. А ну-ка, він зламав його. І зараз він... Опа, опа, опа. І що ж тут такого буде, а ну-ка? Друзі, велетенський Стів, широкий Стів. Стів Качок. Ану, напишіть, друзі, Стів Качок, якщо ви додивилися до цього моменту. І давайте дивитися далі. Далі дивимось відоси, і, блін, ну це смішно, подивіться, який він широкий. І що ж, друзі, він біжить кудись, я не розумію, навіщо, бо... А, ну тут, звичайно, його будиночок. Давайте подивимось, що він буде далі робити. І тут же стоїть його друг. І подивіться, чому такі велетенські пічки, ліжка, скриньки, верстаки... друзі, як це так? Він теж за допомогою поршнів це зробив. Добре, добре, я подивлюся, що буде далі, але це дійсно незвичайний Майнкрафт, який просто, не знаю, ну вибух мозку в мене спрацьовує через те, що він зараз мені показує, бо це дійсно Майнкрафт за... Не знаю, ну 999 левелу це такий Майнкрафт, якщо б, знаєте, робили його, напевно, боже, я навіть не знаю, хто може зробити такий Майнкрафт. Це який мозок потрібен просто. А ну він шалкер з'їв і подивіться, скільки в нього ситості. Ого, оце прикол, оце прикол. Не знав я про таке, але добре, подивимось, що буде далі. Блін, друзі, це дійсно смішно. Але тепер він ламає знову дерево, я не знаю, він постійно здобуває дерево, будує якісь будинки. В коробці якийсь живе, але в нього є тут також дерев'яні дошки, робив він верстачок, і давайте подивимось, що він буде робити далі. А ну-ка, він зробив палички.
Паличка після цього, що він буде робити? А, він лук робить. Але, так, він зробив лук. І що ще він буде робити? Друзі, я не розумію. А це що таке? Друзі. А що це таке? А, воно стріляє назад! Подивіться, друзі. Чи ні? Я не розумію. Що? Я не розумію цей Майнкрафт. А ну-ка, він робить ендерпортальчик, але що ж буде далі? Давайте подивимось разом, друзі. Так, ось він побудував. Ще один. Ну-ка. А ну, а це вийде чи ні? Бо я не знаю. А ну-ка, друзі, давайте дивимось разом. Так, ось він робить. Так, два, три. І тепер посередині треба ще поставити. І зробилося два портали. О, це такое, я не бачив такого, якщо чесно кажучи. Може це і насправді працює. Але тепер він спускається у своєму будинку униз. І що тут буде далі, друзі? Це якраз таке люки він ставить. А далі що буде? Ну давайте подивимось, друзі. Той відчиняє цей... А, він ламає люк. А навіщо? А ну-ка. А ну-ка, двері? Ви серйозно, двері? Він поставив двері? Ого, нічого собі. Ну, хоча знаєте, я насправді знаю такий мод. Напевно, вони його знайшли, бо дійсно є мод на такі двері, якраз таки горизонтальні. Але, друзі, так, це край світу. І що ж буде далі? Ну, давайте подивимось. Опа, сюди. А я не знаю, що таке можливо. Я насправді... А, це через те, що тут бар'єр стоїть оцей. А ну-ка. А цей просто взяв і поставив так. Напевно, це є дійсно якийсь то мод, бо, ну, я не знаю. Я не знаю, що таке можливо, бо, ну, в мене постійно не виходило оце. Але, друзі, я сподіваюся, що якщо таке додають у Майнкрафт, я буду дуже задоволений, бо це просто буде будівництво на, не знаю, на якому рівні. Там люди таке почнуть робити просто через те, що зроблять адекватні ось плити. І це буде крутезно. Це буде крутезно, і подивіться, скриньку він ставить сюди, а в скриньці вже є діамант. Окей, до наступного відео. Так, друзі, ми дивимось вже наступне відео, і тут в нас якраз таки стоять два стіви, тепер редстоун. Як завжди, зараз вони будуть щось робити цікавісіньке, і тепер заходить стів, і він що, знову буде розширюватись? А, ну тут тільки голова. Подивіться. Він гвинтокрил? Оце прикол, друзі. Я не знаю, як вони це роблять, але це щось незвичайне і це дуже смішно. І що ж, давайте дивитися далі. Там воно діамантики стоять. І що ж він буде робити, друзі? Давайте подивимось разом. В нього кайло майже зламане. Подивіться, в нього там просто, не знаю, на один дотик і просто зламається кайло. І що ж, давайте, друзі, подивимось. Що вони будуть робити, але я би, напевно, поставив... Вони розлили воду, але там лава, і чому немає обсидіану? Добре. А ну подивіться на цього хлопця, що він буде робити. Він... Що він накоїв? Що накоїв цей хлопець? Подивіться, друзі, тут якраз таке є багато динаміту. І тепер, зараз він буде його підривати. Я дуже полюбляю такі відео, де підривають просто велетенські купи динаміту. А ще я, знаєте, дивився раніше. О, подивіться, а як це так? А чому воно все не вибухнуло? Окей. Я насправді у дитинці полюбляв дивитися, як, знаєте, петарди якісь то підривають, фейерверки і так далі. Я просто так полюбляв це, я міг просто годинами сидіти та дивитися такі відоси. Що? Сталеве... Він ж із каміння човен? А ну-ка, друзі. Що? Я такого не бачив, але це прикол. Оце прикол. Блін, я не знав дійсно про це. А ну-ка, давайте дивитися далі. Знову цей будиночок з каміння. І так, Стів, що ви хочете зробити? Так, щось крути хоче трюк зробити. І що, що він робить? А ну-ка. А ну-ка, і що він... Він впав у скриню?
Ха-ха! Друзі, ви бачите тепер Стів у скрині і він що зараз буде... А я думав, він буде якось, знаєте, там бігати у скринці чи якось ще. Але дивимось далі, тут він тризубець об'єднує якраз таки з якоюсь книгою. І тепер давайте подивимось, що зможе цей тризуб зробити. А ну-ка, він зараз, напевно, буде кидати в когось. А ну-ка, давайте, опа, закидує і людина просто летить кудись. Подивіться, друзі, він все ще летить отакої. Він просто на край світу перелетів. І тепер якраз таки, подивіться, тут якраз є куриця, яка повинна впасти до цього зомбака. А далі що станеться? А далі що станеться? Гоу! Тепер куриця на зомбаку маленькому. Такого я ще не бачив. А ну-ка, знову він робить якусь скляну цю пляшку. Підпалює її. Курочка згоріла і тепер є якраз таке м'ясо. Тепер... А ну-ка. А якщо на такому вогні вона... Помре, то м'ясо не підгоріло, друзі, воно звичайне. Боже, ну це логіка Майнкрафту, звичайно, звичайно, це логіка Майнкрафту такого. В принципі, ну, можливо, можливо. Я в це якраз таки вірю, друзі, що таке можливо. І тепер дивіться. Хлопець взяв, ліг спати на ліжку, але... В нього не вистачає якраз таки вовни для того, щоб зробити ліжко, але... Друзі, а таке можливо? Я не знав, треба перевірити обов'язково. Треба обов'язково перевірити, не знаю, з якимось то ютубером, напевно, такі відоси. Давайте, знаєте, ви можете написати, не скинути у коменти тіктоки, які мені перевірити у відосі. Тому, друзі, зробіть це, якщо ви хочете, щоб я випустив перевірку тіктоків у Майнкрафті. Ну, а це було останнє відео реакція. І якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. Підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну, а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!